Інфляція, зростання вартості пального, деталей та заробітної плати стали приводом для чергового підвищення тарифу на маршрутні перевезення. Тільки за останні 3 місяці перевізники зізнаються, що боргують понад 1,5 мільйона гривень. Кажуть, і ці 5 гривень, які пропонують сплачувати за проїзд, не покривають усі збитки, а тільки дають втримати позиції. Десь палива в 1,5 рази, газу одного в 1,6 рази, іншого газу, тому що там пропан і метан, в 1,3 рази і зростання зарплати в 2,6 рази мінімальної від 2016 року. Це і такі основні. Інші там ще супутні є, ці ж запчастини, витратні матеріали, це все більше як на 10% також подорожало за цей час. Тобто тут всі підстави є. Обговорити потенційний тариф містяни могли на громадських слуханнях, але, здається, жителів Ужгорода він мало хвилює, адже вони фактично зібрання проігнорували. А ті, хто прийшов, нарікають на жахливу якість перевезень. В деяких маршрутах є більш показовий, наприклад, утримання рухів, так? Наприклад, 11, 7, 8, є деякі більш-менш. Деякі взагалі 27, інші 58, 8. Тому є проблема з рухами, так? Вона десь критична, десь не зовсім порівняно. Не менш дискусійним питанням досі залишаються пільговики. Мовляв, їх перевезення компенсується не в повному обсязі. У такому разі містяни пропонують вираховувати їх кількість після введення електронного квитка. І якщо у вас з нами спільні інтереси, то у вас інтерес поставити чим скоріше електронне устаткування для того, щоб контролювати бізнес, який працює на спожуваних, і бачити, скільки вони сплачують, бачите ті аргументації, які вони сьогодні на сьогоднішній день дають. І тариф 4 гривні встановлювався в 2016 році з умовою, що піднімаємо гривню тариф, і це всі мешканці пам'ятають, але тільки будуть їздити безкоштовно. Де в аналізі регуляторного акту вплив, що тільки їздять безкоштовно, наскільки це вплинуло, де економічна складова, треба це залишати, не треба, взагалі немає економічного аналізу. Виступає ваш представник економічного відділу, вона говорить про генеральну угоду про затвердження тарифів вартості оплати водіїв. У міській раді кажуть, перевізники і взагалі хотіли закласти тариф не менше 7 гривень. Більше того, є ймовірність, що діти сплачуватимуть певну частку за проїзд. Не 7 гривень, ми пропонували 5 гривень. 1 гривня пільговики безоплатно. Проблема з дітьми так само. Коли приймали тариф в минулому році, це перевізники взяли на себе безоплатне перевезення за свій рахунок дітей. Однак сьогодні маємо новий закон, який передбачає, 75% діти повинні платити. Зараз будемо вирішувати, буде можливо виконком вирішувати, чи це буде 75% чи 50%. Не знаю. Тариф востаннє зростав у 2016 році. Відтоді один з перевізників оновив 7 автобусів. Володимир Козун каже, що претензії пасажирів враховують, у тому числі і електронні квитки, які можуть з'явитися не раніше травня. Ну, ми там за рік оновили 7 автобусів. На 10-му 4 і на 1-му 3. Воно мало, воно незамітно, але ось працюємо вже кілька місяців із цим збитком. Наробили боргів. Зараз тільки 3 місяці треба, щоб ми стали в нормальній стадії розрахунку і знову почали тоді якісь укладати договори на придбання автобусів. Буде. Тож, у результаті громадських слухань присутні прийняли рішення про підвищення тарифу. Але чи дійсно проїзд коштуватиме 5 гривень, на найближчому засіданні розгляне виконком Ужгородської міської ради.